Я був одруженим чоловіком. У мене є дочка, каже в Брюсселі. Їй 21 рік. Вона знає, чим я займаюся. Що тоді видно? У мене нема комплекса. Комплекс у тебе. А справа в тому, що ти знаєш тільки себе. Никаких комплексов абсолютно нет. Это у вас комплексы. Как, насколько много у меня комплексов, идти так по городу. Зоофілія є однією з 12 сексуальних девіацій. З цією проблемою потрібно боротися тільки народження дітей. І ні в коєму випадку не давати ніяких прав. Увага! Зі своїм хлопцем, якщо я врегулюю свої стосунки зі своїм хлопцем, яким чином це зашкодить шановному Руслану Кухарчуку врегулювати його стосунки з його дружиною? Собрались люди, к примеру, і вирішили, що коли хтось ходить не в чорному, їх потрібно убивати або бити. От ви такий борець з вот этим всім. Ви вважаєте себе героєм нашого времени? Или ви так? Хотіла от з вами переговорити, а ви встаєте і уходите. Ні, ти дуже багато говорив. Вас станет меньше. Сейчас просто нас убивают.